Раніше платнику для того, щоб отримати довідку про доходи та податки, доводилось особисто звертатись до податкової інспекції та чекати відповіді протягом декількох днів. Відтепер сформований запит підтверджується цифровим підписом та відправляється на електронну адресу. Електронні підписи є усі. Користуємося вже років 5. Зараз прийшли, кажуть, довідки вже можна в електронному кабінеті отримати, хотіли уточнити. Після обробки запиту у відповідь платнику податків надходить файл з Державної фіскальної служби. Через електронний кабінет фізична особа має можливість майже за декілька хвилин особисто зробити відповідний запит про доходи та через півгодини-годину отримати відповідь. Це можна зробити в приватній частині електронного кабінету, скориставшись електронним цифровим підписом фізичної особи в розділі «Заяви та запити для отримання інформації». Також, скориставшись ключами, цілодобово і безкоштовно звичайні громадяни можуть зробити запит щодо отримання відомостей про свої доходи, що важливо для призначення житлових субсидій та подання електронних декларацій.